Новий рік, а п'яних за кермом вже хоч греблю гати. Аварії буквально на кожному кроці. І добре, якщо все закінчилось лише пом'ятим бампером, але ж ні, гинуть люди. Про ситуацію на дорогах розкаже Оксана Михайлова. 24 грудня. Одеса. Чиновниця керувала автівкою на підпитку. Причому в машині їхала її дитина. Я з вами недавно. Ви відказуєтесь на дорозі? Я от знімаю, от чоловік. 27 грудня. Київ. П'яний водій в'їхав в кіоск. Важко поранена 3-річна дівчинка. Ну, так вийшло. Извините, пожалуйста. Я употребив аусідер. За 2017-й на українських дорогах загинули майже 4 тисячі людей. Ще 34 тисячі скалічені. Це більше жертв, аніж за 3,5 роки війни на Донбасі. Звісно, не всі аварії та смерті через алкоголь. Однак на свята їх побільшає в рази. Водій, що випив, і безвідповідальний, і безстрашний. Незалежно від досвіду, статі чи ваги, задурманений спиртним мозок не здатний працювати адекватно. Головний мозок за счет хімічного дії алкоголя підтормажує. Поэтому психическая сфера, безусловно, страдает в каком плане? Страдает реакция, страдает осознание происходящей ситуации, синтез, анализ. То есть все то, что подразумевает быструю реакцию, автоматически замедляется от любой дозы спиртного. Понад 100 тисяч нетверезих водіїв зловила поліція за цей рік. Це більше, ніж торік, коли ще не працювали підвищені штрафи. Бо суми хоч і великі – від 10 до 40 тисяч гривень, але кожне порушення ще проходить через суд, де справи часто розсипаються. Правопорушення, яке є одним з найсуворіших, одним з найнебезпечніших, передбачених Кодексом України про адміністративні правопорушення, закривається по малозначності або розглядається колективом, так би мовити, який пожурить даного порушника. На мою думку, це морально неправильно. Найкращий вихід, кажуть у поліції, зупиняти водіїв навмання. Однак таке право патрульні отримають, лише якщо запрацює розробленим МВС пакет змін. Столичні активісти відкрили власний фронт проти нетверезих водіїв. Як вони працюють, ми зараз дізнаємося. Добрий день. Здравствуйте. Оксана. Дуже приємно, Влад. Владислав Антонов очолює активістів, які виїжджають щовечора на столичні дороги. Якщо бачать підозрілого водія, одразу телефонують копам. Або ж у найбільш загрозливих випадках блокують порушника на власному авто. Виїжджаємо, звичайно, там, 2-3 автомобілями. Якщо водій перестраивается без поворотників, виляє по дорозі, совершає непонятні маневри, їздить дуже неуверенно. От найкраще, що можна зробити, це передати інформацію патрульній поліції. Поліція має право скласти протокол лише на того водія, який не просто стоїть біля свого авто на підпитку, а кермує ним. Це часто грає на користь водіїв, але не на користь збереження життя. У нас це своєобразна епідемія, і от печально осознавати, що суспільство більше знаходиться на стороні п'яних водіїв, і вони більше звертають увагу на те, наскільки водія п'яного зупинили правильно, наскільки законно соблюли його права, чим радуються факту, що його все-таки зупинили. Новорічні свята – справа не спонтанна, тож цілком можна спланувати свій маршрут. Взяти таксі, домовитися з дружиною чи чоловіком, які не питимуть, скористатися послугою драйвера або ж просто заночувати у гостях. Однак не поспішати на той світ і не відправляти туди інших людей. Оксана Михайлова, Микола Зоценко та Артур Турович. Факти ICTV.